Салют, друзі! І знову в мене Китай город на столі. Будемо робити на ось такий, на мій погляд, чудовий гаджет. Смарт-годинник Миланда K56 Pro. Поїхали! Цей годинник в них в магазині був в топі, по ціні, по продажам. Він мене вийшов на даний момент в гривнях. Ну, на сайті 1010 гривень, плюс там скидочки були 950-960 гривень. Він мене обійшовся на даний момент. Будемо дивитися. Тут у нас такий мануалчик, коробочка спорт. Дивимося. Процесор Realtek 8662DK, дисплей 1.39, IPS. Потім роздільна здатність 360 на 360, батарейка 400 мач, хоча в інших магазинах на отакі годинники пише 350 мач. Ну, не знаю, будемо вірити, що пише на коробочці. І розмір продукта 47 на 47 і на 13,9 мм. Тут у нас QR-код для програми, ми до неї повернемося. В принципі, до коробочки у нас більше питань немає. Будемо оглядати сам годинник. Поїхали! І почнемо ми з ремішка. Перший плюс ремішка, він дуже м'ягенький. Дуже м'ягенький. Потім, другий плюс ремішка, тому що тут є дві отакі, ну, я не знаю, застіжки отакі дві. В мене на попередньому годиннику була одна, і це досить так непрактично. І тут іще от є отака виємка, щоб оця не вискакувала з своїх пазів. А оцією вже регулюєте собі, куди вам її потрібно подвинути. Далі, другий плюс. Ремішок дуже класно знімається. От тут є в нас такий зацеп. Дергаєте на себе і ремішок відскакує. В принципі, поміняти ремішок взагалі немає ніяких проблем. По ремішках в нас все. Поїхали. Потім ми будемо говорити про сам корпус. Сам корпус виглядає досить так, ну, класно і естетично. Але ж він пластиковий і його потрібно досить так обережно з ним поводитися. Стекло заявлено як не царапаючуюся, але, ну, прекрасно ми знаємо, як воно не царапається. От, так як я цей годинник замовляв для себе, я відразу замовив захисне скло. Потім і тут в нас от такі кнопочки. Досить так стильно, красивенько воно все виглядить, але на практиці, так як я вже його трошки потестував, це не в, ну, непрактичні кнопочки, тому що отут є такі зацепи. І от коли ти кофту знімаєш, курточку, і ти ціпляєш оці за кнопочки, і є шанси, що ти просто їх зірвеш. Так що воно красиво, але непрактично. Потім є в нас такий тут output. От для чого це я, ну, я не знаю для чого це. Я тільки подумав, що от такий шнурок зав'язувати і вішати годинник на шию без ремішка. Ну, я думаю, так. Потім, так як у нас годинник заявлений IP68, це означає, що можна мити руки, можна трошки занурювати його в воду. А тут у нас дві дирочки. Для чого вони? Не знаю, може там є якась мембрана, щоб вона не пропускає воду. Але ж дві дирочки і вода. Дирочка і вода, ну, це для мене несовмістимі два значення. Потім обертаємо. От тут у нас нічого не є. От такі декоративні всякі штучки з задньої сторони. Задня сторона, звісно, у нас датчик. Датчики, тут є датчик руху, датчик вимірювання ударів серця, вимірювання тиску, вимірювання об'єму кисню в крові. Ну, блін, ну, вибачте мене, як цей годинник може кисень в крові виміряти? Ну, це, блін, ну, зовсім. Ну, все. Ну, китайці є китайці. Потім є в нас тут от такі дві магнітні точки. Це в нас, звичайно, йде для зарядного кабелю. Ну, тримаються вони так,
ну, годинник не тримає. Ну, але ж якщо тримати годинник, він тримається сам кабель по собі. Ну, так акуратненько поставити і заряджати буде. Все, по кабелю у нас все, в принципі, пройдено. Ну що, по корпусу, в принципі, я все проговорив. Виглядить стильно, але є багато таких нюансів, які, в принципі, не практичні. Все, поїхали далі. І, звичайно, будемо дивитися, що в нас, які менюшки в самому годиннику. Ось така у мене мінімалістична заставочка, свайпаємо вниз. Тут у нас менюшка така, яка нас інформує, в принципі, про все, що твориться в годиннику. Ось, це в нас значок, який говорить нам, що підключено до телефона. Оце в нас вказує батарею, дата, погода. Оце в нас є, можна заходити в настройки, яскравість. В сонячній погоді, в принципі, вистачає цієї яскравості. Це в нас вібрацію вмикати. Оце в нас іде інформація про телефон K56 Pro. І оце в нас трубочка, яка автоматично виключає і звук. Це означає, що можна набирати з годинника номера і говорити по самому годиннику. Але ж я її, звичайно, вимикаю, тому що, ну, коли йдуть вхідні дзвінки, автоматично воно перекидає на годинник. І якщо ти не хочеш, щоб воно зразу кидало на годинник, його треба вимикати. А вже коли хочеш поговорити через годинник або набрати якийсь номер, то включаєш тут і набираєш собі номер. Це, в принципі, ми все пройшли. Свайпаємо в цю сторону. Це менюшка в нас показує ваші шаги, ваш сон і ваша зарядка. Поїхали далі. Оце в нас показується телефон, який в нас чомусь відобразився. Дзвінки. Тут дзвінки, які ви набирали. Поїхали далі. Тут у нас, в принципі, сам набор любого номера, який вам потрібен. Потім у нас йдуть контакти. Все, в принципі, по дзвінках все в нас пройшло. Тут у нас показано ваш сердечний ритм. Тут можна вимірювати давлення, хоча я б йому не дуже сильно так довіряв. І, звісно, у нас датчик, який відповідає за вимірювання кисню в криві. Ну, опять же ж, ну, як можна виміряти годинником за 950 гривень кисень в крові? Ну, я не знаю. Так, поїхали далі. Це в нас погода, яку можна дивитися на цілий тиждень. Поїхали далі. Це в нас камера. Можна керувати цією кнопочкою і фотографувати себе. Що мені сподобалося, що навіть не потрібно нажимати кнопочку, а просто рукою покрутити і, в принципі, відчіт зйомки піде. І що в нас тут ще є? Це в нас музичний плеєр. Дуже мене здивував плеєр, тому що він керує, в принципі, любими сервісами. Включаю я там стандартний плеєр на телефоні, він ним керує. Включаю я, не буду сказати, яким я сервісом музичним користуюся, але вмикаю в ньому музику і, в принципі, да, він реагує на цей сервіс і пауза. Плей, взад, вперед, все це керує, це дуже мене зрадувало. Поїхали далі. О, це в нас, якщо ви дуже, ну, я не знаю, щось не сердилося, хочете успокоїтись, от тут у нас нажимаєте старт, і вдихнути, видихнути, так, такими длинними, такими вдохами, видихами, і ви маєте, якби, прийти до ідеального стану. Ну, може, комусь це потрібно. Так, в принципі, з цією кнопочкою у нас все свайпом, у нас все понятно. Оця кнопочка, в принципі, ця кнопочка повторяє цей же ж самий свайп. От бачите, ті всі менюшки. Так що можна і свайпати, а можна і кнопочкою нажимати. Все, це в нас все пройдено. Далі. Де в нас свайп знизу вверх? Це йде свайп всіх смс-ок. На рахунок смс-ок в телефоні можна вибирати, з яких ви сервісів хочете, щоб вони йшли,
А можна, там є така кнопочка, яку ви нажимаєте, всі сервіси. І реально воно вам буде йти з усіх сервісів. Воно просто буде бриніти вам на руці, там смс-ка прийшла, і ви можете читати. От бачите, тут до мене приходять новини різного виду з різних сервісів. І в принципі читабельні, і їх можна читати. Ну, якби в курсі новин ви будете точно. Все. Де в нас ще одна менюшка, яку я просто називаю маркетинговий ход. Тому що, в принципі, все це, що є в цій менюшці, ви можете знайти на кнопочках, на різних свайпах. Сюди, в принципі, заходити і не потрібно. Ну, але ж це менюшка для, я так розумію, для красоти, для маркетинга, що отак все класно крутиться, все перекручується. Ну, якби розказувати тут вже немає про що, тому що я вам вже про це все розказав. Просто от так нажимаєте, і воно... А, ну, да, ні, в принципі, ігри. Да, ігри, ігри ми не проходили, тут ігри можна грати. Ну, хто грає ігри на ручних часах? Я не знаю, ні, ніколи не грав. В принципі, тут все ми пройшли. Потім, що в нас йде по циферблатах? Цей циферблат я загрузив з програми. Їх там є більше 100. Ну реально, для чоловіків, ну, звісно, на вкус, ну, різний там, ну, якщо не брати до уваги слоники там всякі, котики, квіточки, для чоловіків такі от такі класичні якісь циферблати, ну, можна з десяток набрати. А все остальне це там для дівчат, для дитини, а от для чоловіків, ну, з десяток нормальних таких циферблатів можна набрати. І от, ну, це загружений. А от ці вже йдуть всі рідні циферблати, які ви можете в будь-який момент на годиннику їх поміняти. В принципі, ну, на кожний день по одному циферблату вибрати можна, і всі вони, в принципі, непогано, якби так дивляться. Ну, кому що подобається. Ну, я люблю, от таке мені подобається. Ну, але ще б хотілося б, щоб щось інформаційного там відозначалося, а не просто хрест. От зато я собі, це для мене самий оптимальний циферблат, тому що ти подивився і взагалі тобі не потрібно ніде нічого нажимати, ти все тут бачиш, тут от батарею, число, секундомір, погоду, серцебиття, калорії і шагомер. Потім, що я ще можу вам сказати про автономність. Я зарядив їх до 100%, і реально, я їх перший день мучив. Ну, міняв циферблати, настроював, дзвонив, я вшатав 25% батарейки. Ну, якщо от так мучити, то реально, на 4 дня годинника буде хватати. Але ж я, в принципі, розумію, що от так з годинником, із смарт-годинником не поводяться. І, в принципі, що я можу від себе сказати, що їх можна дотягнути і до 6 днів. Тому що, ну, що тобі з годинника потрібно? Тобі з годинника нічого не потрібно, подивитися скільки годин, прочитати смс-ку, якщо воно тобі цікава, та смс-ка, і все. От так, як я ним користувався, ну, так і думаю, ну, бачите, от смс-очки мені от так приходять. Так як я ним користувався, так я думаю, ніхто, в принципі, годинником не користується. Можу сказати, 100% 4 дня він тримає. Ну, це при максимальній нагрузці. Від себе можу додати, що буде тримати і більше. Я попробую його потестувати в нормальних умовах, так як має тестуватися для годинника. І я в коментарях відпишу, скільки він тримав в нормальних умовах. Все, в принципі, по годиннику я можу сказати, що він мені, ну, за свої кошти. Оп'ять же, годинників є дуже багато і, звичайно, красивіших годинників і з функціоналом більшим.
Ну, але все відштовхується від ціни. От за такі гроші, ну, в принципі, воно того стоїть. Звичайно, є кращі годинники, але ж вони стоять дорожче. Якщо вибирати в цій ціновій категорії, то вони, ну, тих грошей коштують. Я не перевіряв, чи вони реально витримують вологостойкість. Читав в коментарях, були люди, які вже цей, ну, випробовували і, в принципі, сказали, що да, мити руки, там, замочити у воду, і їм нічого не є. Ну, будемо їм вірити, так як це годинник, як мені закидали, що я рекламщик. Ні, я не рекламщик, я просто ну, знімаю для людей те, що купляю для себе. От так, от годинник купив для себе і не дуже хочеться його тестити і якби кидати в воду або там бити, царапати стекло. Все, в принципі, по годиннику я все розказав. Годинник як для мене, він, ну, дуже подобається, за ці гроші він, ну, ідеальний, я б так сказав. Ви собі робіть висновки самі, я нічого не вас, ну, не примушую, не... для мене він класний годинник за свої кошти. Звичайно, я залишу посилання, в кого я це купляв, але чомусь мої посилання, я не знаю, чому вони не працюють, ну, я залишу. Зробив обзор, посилання я залишу. Все, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Чао. Fragile mind, risk your head.